Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр. І так, хочу вам показати просто топові моди совєтської техніки. Ну, в принципі, передивившись всі сайти всіх модів інших блогерів, я взагалі відшукав самі такі кращі моделі тракторів. Тут тільки совєтська техніка. По ссылці, по якій ви будете це скачувати, там буде, крім цих модів, ще будуть моди на іншу техніку, на інші трактора. Я вам зараз показую іменно совєтські. Їх тут просто велетенський вибір, і при тому кожен з тракторів є унікальний. Можна багато чого модернізувати. Особливо дуже прикольні ось ці МТЗи. Дуже-дуже детальні трактора. В нього там просто все в кабіні показується. Просто ви подивіться, як чітко апаратура, яка ідеально намальована. Це із турбірованим мотором. І при тому, що не просто там свістить по-іначому. До нього потужніший мотор і дійсно додавлена турбіна. А самий такий потужний совєтський трактор, ну як, совєтський, російський. Це оцей кіровець, ну просто велетенський, дуже бомбезний. Сюди можна комплект поставити. Ще такий є, теж дуже цікавий трактор. К-700, якого всі знаєте, Горбатий, ХТЗ, Алтайовець, самий сильніший Білорус, Т-150 старичок, усінічний Т-150. І це не всі трактора, це основні. Дуже-дуже якісні моди. От, наприклад, цього. Подивіться, як він запускається. Які звуки. Що тут в кабіні робиться. Нажимаєте кнопку X і просто він розкладається. При вході двері відкриваються. Можна закрити. Щоб ви знали, отут лента є, можна щось закріпити навіть. Якусь каністру, що вам потрібно. Додатковий фільтр. В общем, як розкласти, то фільтр виймається. Видно двигуна цього потужного. Можливо, в ігрі трошки просідає FPS, бо дуже багато техніки на одному місці. І графіка стоїть на ультрах. Просто дуже шикарна моделька. Нажимаємо X і він назад складується. Чує нав'язка. Притому дуже багато конфігурацій на нього. Можна поміняти двигун, доставити додаткові колеса. Це самий потужний трактор. Зараз вам покажу, ну що, наприклад, показати. Ну, ось візьміть цей МТС, як він заводиться, прикольно. Який звук, чути, як турбіна свістить. На кабіну гляньте, кожен педалик нажимається, все рухається. Ну, звук прикольний. Вся техніка, цей Т-150. Теж мені дуже сподобався мод. Ну, просто можна вилізти і відкрити боковини. Заводиться спускача. Само двері можна відкрити. Так, сів не в того. Салон прикольний дуже. Все ворухається, все просто шик. І так абсолютно кожен майже мод.
HTZ. Ось цей К700 дуже має багато конфігурацій. В ньому як змінити двигуна, то міняється звук. Це кращий мод, який є зараз на 19-ту ферму, іменно на К700. Та й взагалі, тут всі моди найкращі. Ось цей трактор. Тільки чого коштує. В общем, ссылки на всю цю техніку в одному файлі будуть доступні після того, як на відео назбирається або 100 лайків, або на каналі буде 1000 підписників. Так що я вас прошу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ось ці моди будуть доступні. Крім цього, будуть доступні інші моди, скрипти на вантажні автомобілі, на прицепи. В мене їх теж дуже багато, і вони підібрані, вони дуже довго підбиралися. В общем, ви зрозуміли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і зможете встановити всі ці моди. І слідкуйте за каналом, бо буде там дуже багато всього цікавого. Всього вам найкращого і до побачення.